Слово громадської організації «Люстрація Шишаччини» Сімілеко Надія Іванівна. Шановна громада, для кожної держави головним є його народ. І про цей народ згадують лише тоді, коли треба віддати якийсь голос або ще якісь причини. Ми, яреськи, потерпаємо від екологічної кризи. На сьогоднішній день у нас на території мальовничих яресь, поспіваних Довженком, будується нафтопереробний завод, який притул підходить до наших садів. Ми проводили громадські слухання. На наш голос не звертає ніхто уваги. Ми провели сесію сільської ради, де депутати також сказали ні цьому заводу. Але власники цього заводу, які відправляють свої кошти в офшорні зони, які зареєстровані зовсім в другій області, в Сумській області, які не сплачують ні копійки податку для нашої Полтавського краю, вони вперто будують нафтопереробний завод. Нафтопереробний завод за рік буде викидати більше десятка тонн окисі сірки, а це прольється кислотними дощами на наші голови, на наше здоров'я, на наш рідний край, на наш зелений рідний край, на нашу річку. Ми зверталися неодноразово до всіх, і до депутатів, і місцевих, районних, обласних, верховних рад депутатів. Ми зверталися до керівників різних рад, але ніяких здвигів немає. Я хочу узнати, я як пересічний громадянин України, мешканка Яресі, хочу знати, невже на все рішають гроші, а думка громади нічого не значить. Очки, які знаходяться зараз на території колишньої нафтобази, вони вже 10 років втратили гарантію.